Про що свідчать результати волевиявлення закарпатців під час першого туру? Які прогнози мають експерти на тур другий та наскільки несподіваними можуть стати результати президентських виборів в Україні? Саме такі теми зараз особливо актуальні. Робити висновки, щоправда, зарано, проте для прогнозів саме час, адже після першого туру президентських виборів експерти побачили чітку картину мотивацій та подій у той день. Після першого туру виборів це помітно таке на Закарпатті затишчя в агітації. Ну, я старий, що тут не відвідували наш регіон ні самі кандидати, ні якісь їх агітатори не відвідували. Кампанія з моменту, коли 10 квітня, наскільки я пам'ятаю, оголосилися результати, можливо, трошки скоріше. Не пам'ятаю, можу помилятися, але після того, як офіційно були оголошені результати волевиявлення 31 грудня, на другий день почалася агітаційна кампанія. За даними Державного реєстру виборців та Міністерства соціальної політики, приблизно 500 з більш ніж 2000 осіб змогли проголосувати на Закарпатті, а це приблизно 21%. Станом на 15 квітня, останній день, коли можна було змінити місце свого голосування, кількість внутрішньопереміщених осіб, які виявили бажання прийняти участь у виборах, склала трохи більше 629 чоловік. Якщо брати у розбивці по нашій Закарпатській області на 15 квітня, то у нас взагалі-то виходить дуже така яскрава цифра. Це всього змінили по Закарпаттю 5555 осіб, тобто 4-5 рочки, прямо у нас так цікаво виходить. Із них оце 629 людей внутрішньопереміщених, 20 з Автономної Республіки Крим, 405 з Донецькою реєстрацією, 195 з Луганською реєстрацією і 9 з міста Севастополь. А от президент Центру стратегічного партнерства стверджує, що на результати виборів на Закарпатті значним чином вплинула угорська меншина. Василь Брензович заявив, що угорці не бачать жодної кандидатури, яку би варто було підтримувати. Це фактично означало, варто розуміти, що Брензович є членом фракції БПП, народним депутатом. І така заява означає, що угорці фактично підспудно не підтримують діючого президента. Можливо, це зіграло свою роль, тому якби там це інакше відбулося, то я думаю, що Закарпаття би традиційно мало традиційні результати. Розкол в інформаційному суспільстві і мережевий маркетинг. Ці вибори фахівці та політологи характеризують саме так. Крім того, після першого туру спостерігають і значне затишшя в агітації. Проте випадки чорного піару продовжують зустрічати у друкованих виданнях. У ЗМІ є наявні матеріали, які свідчать, що вони на користь конкретних кандидатів. І за нашими спостереженнями більше так званого чорного піару було, зокрема, у друкованих ЗМІ Закарпаття проти Володимира Зеленського. 6, здається, матеріалів було. От. Ну і зараз почали вже з'являтися білборди з так званою прихованою політичною рекламою. Тобто це білборди, які нагадують візуальну кампанію одного з кандидатів, але не містять вихідних даних, але там немає імені кандидата в президенти, тому там формально немає порушень закону. Крім того, після першого туру виникла проблема із утворенням виборчих дільничних комісій. Тобто у штабів кандидатів був лише один день, щоб подати свої кандидатури на формування дільничних комісій.